Мир вам, дорогі брати і сестри, дорогі глядачі онлайн. Сьогодні в нас неділя вечір розпочинається для нас нове служіння. Хочу признатися, що я ніколи не приймав участі в ток-шоу або брати інтерв'ю, особливо коли два ведучих. Але сьогодні для мене випала така честь: ми маємо спеціальне. Інтерв'ю або спеціальне ток-шоу, бесіда. Називайте, як для вас зручно, вона полягає в тому, щоб кожен із нас познайомилися ближче із служителями або пасторами нашої церкви. Читаю лист апостола Павла до офіціан, 4 розділ, 11 та 12 вірш. І він, отож, настановив одних за апостолів. Одних за пророків, а тих за благовісників, а тих за пастарів та вчителів, щоб приготували святих на діло служби для збудування. Тіла Христового. Ми знаємо, що Бог любить цей світ. Господь створив, Бог багато вклав в цей світ, Бог створив гарні океани, Бог створив гарні, гарні гори, Бог створив багато чого чудового на планеті земля, але найбільшу ціну Христос заплатив за свою церкву. Я хотів би сьогодні задати і кожен із нас задає запитання: хто ж це такі люди? Що Христос доручив для них саме головне свою церкву, служити для своєї церкви. І сьогодні для нас випала честь брати інтерв'ю або задавати запитання для старшого пастора церкви життя Віктора Семеновича Прохора. Вітаємо, Віктор Семенович. Вітаю вас. вітаю. І Хочу представити ведучого цього вечора, Алла Прохор. Вона буде задавати запитання. І я, Олександр Стрельчик, буду для неї допомагати. Будь ласка, займайте ваші місця. Сісти буде, правда? Да, я думаю. Я знаю, що у нас прийшло немало запитань на онлайн. Я хочу подякувати для наших братів і сестер за активність. І через те, попрошу, Алла, будь ласка, зачитай, будь ласка, які питання в нас є на даний момент. Добре, дякую. У нас надійшло декілька питань, всі трошки різні, тому ми хочемо трошки більше з вами познайомитись. Отже, можете почати з самого початку і розказати нам трошки про своє дитинство. А я хотів би визначитися. Це, мабуть, то досить коротко, правда? Напевно, так. Тому що, якщо говорити про дитинство і деталізувати це займе досить довгий час, я народився на Рівненщині, Україна. Я народився в селі. Мої батьки жили в той час. І я був восьмий моїх батьків. Досить непростий був на той час, хоч мені особисто зараз я нічого не пам'ятаю, тому що я був ну, зовсім малий, як сказати. Але перші мої спогади це в пам'яті моїй, пам'ятаю, коли батько повернувся мій і приніс на той час були, як зараз пам'ятаю, довгі такі цукерки. І він мені дав два цукерки. Ось, не знаю, чи це був ранок чи вечір. Але ж а, мене розбудили, і, і я ось, ось це, це пам'ятаю. Тому а, дитинство проходило якраз у селі моє. самих-самих дитячих років, що можна було, привчали до праці, до роботи. Ось, і Роботи в селі було дуже багато, ніколи не закінчувалося. Ось життя закінчувалося, людей робота залишалася. Тому ось, моє ось, дитинство проходило саме, саме ось так. Віктор Семенович, ви казали, тато повернувся звідки? Саме тато повернувся із. Мені було 9 місяців, коли мого батька арештували, і він повернувся з ув'язнення. Я взагалі народився, мої мама розповідала батьки. Я народився із відповідною вадою. У мене було язик, був язик, мій був переросший до піднебіння. І батьки було переживання взагалі, коли зробили операцію, підрізали там. У батьків було переживання, чи я буду говорити. Я іноді так знати, жартую кажу, добре, щоб мені відрізали трохи язика. Якби не відрізали, ще більше балакав, мабуть. Але ви відчували себе. Скажімо, якісь мали комплекси після того, ну як говорять за комплекси неповноцінності, це якось принижувало вас? Чи ви почували себе комфортно, коли проходило ваше дитинство? Коли мені було шість місяців, я був восьмий і мав гарних братів і сестер. Я завжди з дитинства пишався їми, тому що ну, мав, переді мною було у мене троє братів старших, всі такі були міцні сестри. Ось, але мені було приблизно шість місяців і мене е, бавили дома. Моя мама пішла в зібрання, і моя сестра ну, вони хотіли, щоб я спав. І мене так роз, розгойдали, що я вилетів з ліжка. І була в мене травма. Я впав, перебитий ніс був, защемлений нерв глазний. І в мене все моє з дитинства. Себе відчував обмежений, бо так з дитинства треба було носити окуляри. Ось. І знаєте, як це було в селі? Носити окуляри. Це взагалі було в школі і скрізь. Тому, якщо ми говоримо про те, що Бог щось робить, то мені здається, що всі, Бог може кожного взяти щось зробити. Мене було. Надзвичайно багато комплексів, які, які мене стримували. Я відчував себе. Ось з 12 по 15 років 12 вивихів лівої руки, в 6 років перелом правої руки. Тому я не міг фізично мати якийсь е, спортом займатися. взагалі на той час спорт. Це був гріх, ви знаєте. Ось. Але ж разом з тим. Там різні ігри, в пекара бігали і так далі. Е тому, звичайно, що я мав дуже великі комплекси, е які мене, так сказать, переслідували. А, зрозуміло, ваше дитинство було яскравим, цікавим. Ну, разом з тим і, і Ду стратим. дуже яскравим. <бігали> Дякую. Будь ласка. Можна ще одне питання за дитинства задам. Ви казали, що вас привчали до роботи. Яку роботу ви робили? А, ну... А... Я був саме молодший, і е, коли я народився, в нас в домі не було підлоги. Я ще пригадую, була, була як сказати, ну казали нас, е, е, земля була. І треба було мої старші сестри, це робили. Я цього не робив, але мої старші робили, треба було там мазати, глину ходили, шукали спеціальну е, червону. Але вже коли в нас підлогу зробили. То оскільки я був самий, як сказати, молодший, то мама приручала мене, треба підлогу мити. Треба було е, допомагати е, то кропиву, то різні, хто в селі виростав, то там немає значення скільки років, тільки на ноги вперед. Тому е, саме різні роботи. А, але пастухом, почав, мабуть, то із п'яти років чи шести років точно, я вже почав бути пастухом. Дякую, але коли ви були в дитинство ваше проходило, які ваші мрії були, ким ви мріяли стати? Е, ну, Перше всього, що е, з самого нашого народження е, ми народилися в світі, який нас, який нас не сприймав. І воно десь генетично сприйнялося це. В школу до школи е тебе постійно пресували, тебе не сприймали в суспільстві. Ну, я майно все за себе. Ось тому воно вироблялося імунітет такої самозахисту постійно. І я не знаю, в мене особисто якесь Бог давав відкриття не, не бути, як сказати, опороч, не опорочить ім'я Боже, не принизить. Тому із в навчанні всьому. Я не знаю, звідки це, але Бог давав таку ідею, щоб бути, бути е, е, зразком. Ось тому е, в, в думках взагалі я писав завжди, коли писали твір, ким ти хочеш бути, я завжди писав, що хочу бути бухгалтером. Ну, Не вийшло в мене. Яке зараз ваше відношення до грошей, по ходу дела? Ну, Знаєте, що в мій рахувати. Ну, але один з дітей пішов все-таки цією дорогою. Бачу, поки що іде. Дякую. Але вам в дитинстві, хоч були якісь мрії, чи ви допускали, що ви один час станете пастором такої великої церкви? І, взагалі, навіть не в селі, мені доводилося бути в селі, де ви виростали, де де проходило ваше дитинство. Дуже відрізняється міста, де ви зараз проживаєте. Чи ви мріяли взагалі? чи для вас це хоч в якійсь мірі було відомо? Якщо проглядати, ось аналізувати, то десь в глибині, в підсвідомості, Бог, я вірю, що Бог готує до чогось. І ось ось воно, я пригадую думки, Бог давав відповідні якісь картини. Ось про церкву, про служіння, але я ніколи не мріяв бути пресвітером, тому що я не мав на це задатків. Якраз, якраз ось ці зовнішні такі вади, як здоров'я, вони, вони мене ставили, вони мене, як сказати, ну, давали відчуття знати своє місце. Тобто, що це занадто для вас? Так, а про які там місто, про які там ідеї були, то це, це із сфери якоїсь небесної було взагалі. Дякую. Дуже дякую. Ще таке питання для нас надійшло. Розкажіть, будь ласка, зараз, як проходить ваш типічний день? Наприклад, ви вранці прокидаєтесь, ви рано встаєте, трошки пізніше, що ви робите, який ваш день? Ну, в більшості сам, саме по різному, але на протязі е, вже більше десяти років моя дружина вона працює і вона е, Регулярно, це 3:30 просинається іноді у 2.30, іноді в час 30, як на, на роботу, але регулярно. Тому не виробилося вже. Як би вона не хотіла, щоб тихо вийти, але вже воно неможливо. Не, не Тому в 3.30 тридцять вже, вже е, я проснувся. Ось. І поки ранок е, молитва, читання. Читання, молитва. Ось, пізніше звичайні наші, як скажі, починається робочий день, тому це є церква, різні питання, церковні, братерство, і організаційні духовні бесіди, зустрічі, ось підготовка до служіння, планування, різні відділи. Тому це кожен день більше. Запитів як, як часу. Віктор Семенович, коли ви прокидаєтеся, скажіть, а у вас не буває такої спокуси перед тим, як читати Біблію, чи молитися, от, провірити новини, скажімо, може, включити телевізор, побачити, що відбувається в цій світі. Якщо буває, то чи ви так робите, якщо ні, то як ви з цим боретеся? Ну, почну з другого. Якщо взяти за телевізор, ми виховувалися, і нас вчили, що телевізор, там газети, це все, то нічого добре немає, гріх. В якійсь мірі з нас, з нас сміялися наші ровесники, вчителі наші. Але я зауважив: ось останні читаючи ну, інтерв'ю людей, лідерів, які зараз економістів і в світі, і от цікаві думки вони кажуть. що... Телевізор нема що дивитися. Це повне, абсолютно, абсолютно воно нічого немає. Я думаю, хм, мої батьки це ще в 60-х роках знали, що це нічого несе. Тому ще раз скажу: що до сьогоднішнього дня в мене, мене не цікавить телевізор. Просто мені не цікаво. Щодо новин це є спокуса. Тому що, звичайно, що я, я, я жив у реальному часі, і як, як священник, є потреби на сьогоднішній день і люди помирають, і, і потреби виникають. Тому, звичайно, що хоч хочу сказати, що це є, ну, сам борюся з цим, щоб воно не стало, не стало більше. І, і привабливіше ніж, ніж слово від Бога. Дякую за щиру відповідь. Дуже дякую. Ви казали, що вранці ви проводите багато часу в читанні і в молитві. Um, ви читаєте тільки Біблію, чи ще якісь інші книги читаєте? Uh, дуже важливо для мене особисто великий uh, ну, вплив на мене зробила духовна література, uh, не тільки Біблія. Біблія надзвичайно номер один, але і на той час, коли я виростав, в нас не було іншої літератури, дуже мало було, десь можна було дістати. І хочу сказати: перший дім, або перший, як можна назвати, наш дім, який ми мали в нашій сім'ї, то він був досить такий примітивний, маленький, і в нашому домі ми мали. Ми мали е, друкарську машинку і в нашому домі приходили сестри молоді, хто мав до, до цього хист і хто міг друкувати, ми друкували, друкували книжки. У е, нас були маленькі дітки були, але займалися цим. Тому е, взяти е, і свого часу білі Грейма е, книжки, і Йонгічо. Ось і, і інших, які надзвичайно вплив зробили на мене. На сьогоднішній день те ж саме хочеться для мене особисто. Я дивлюся, е, ну, читати, читати те, що, що для мене воно ну, близьке до мого, до мого серця. Це є про послужінню. Мені близьке більше. Ось Богопізнання, а, хто такий Господь, а, характер Божий. Ось тому а, читаю, звичайно, книжки. Досить багато в мене. Книжок, у мене не вистачає тут, у, у, у церкві, в офісі, а, полиць для книжок і дома не вистачає. Ось декілька рядів. Так що книжок маю досить з із, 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 із України. Привіз з собою ще те ж саме. Дуже дякую. Ми ще знаємо, що ви в молодості були музикантом. Зараз ви музику слухаєте, якщо так, то яку? Е, я не знаю, чи це моя думка, чи хтось сказав, що е, люди люблять всі музику. Тому одні люблять, коли вона починається, а друга частина, коли вона закінчується. То я вже не знаю, можливо, по віку прийшов до такого періоду, коли вже мені. Вже подобається, коли вона закінчується. <хи> так, десь ми. Я дуже вдячний Богу за, за нашого тата, що він теж саме не, не побоявся. В 60-ті роки мені було, мабуть, то 5 років, 6 років. І сама старша сестра моя, Аня, вона привезла, купила гітару. Це було в селі. І ми виростали з піснями, батьки співали, ми вчилися грати. Навіть таке, ну, наше християнське оточення на, на мого тата в якийсь мірі робили прес. Як це так? Що це за віруючі? То це такі присвітери, діти, та вони грають на гітарі. з Але ми вдячні Богу, що. Мій батько не не посоромився цей час, відстоював і, і нас нам дозволяв. І ми грали на на, на гітарі. Пізніше в групі грав. А зараз, на сьогодні на сьогоднішній день, мені вже подобається те, що воно десь сформувало. Було близько до мого дитинства, до мого до мого періоду мого формування духовного. Тому це є моя особиста, як сказати, моє серце. Дякую, Віктор Семенович, за відповідь. Але з вашого дозволу хотів би повернутися до попереднього питання за книги. Крім Біблії, крім книг, в яких ви читаєте про Богопізнання книги психології. Іноді, коли я збував вас в офісі, я помічав, що у вас є психологі... ну, книги. По психології, скажіть, будь ласка, коли ви читаєте взагалі ваше відношення до цього, чи може вони випадково в вашому офісі, і взагалі, скажімо, ну ваше відношення до цього і чи ви користуєтеся чим чи ні? Через те, що ми живемо, особливо останній час, де багато людей читають, використовують засоби, різні прийоми, ваше відношення до цього? Знаєте, всяку книги і? І література це свого роду інструмент. І кожним інструментом потрібно користуватися, вміти користуватися. Якщо, образно кажучи, ми беремо там е, у, у нашому побуті, ось є співробітники мої, які несуть служіння. Вони як, як фініш-карпентер, вони мають пилки відповідні. То з однієї сторони, це є нормальне явище, вони на цьому сім'ю цим кормлять. Але разом з тим вони оберігають дітей від цього. Тому що не тому, що діти погані, не тому, що там це щось. Але це можна пошкодити себе. Психологія це є цікаво. Наука, і я вивчав, коли в коледжі тут о, вчився, коли приїхав. Але е, для психології надзвичайно важливо треба, щоб людина була зріла в Ісусі Христі. Якщо людина не знає Бога, це надзвичайно небезпечно, що людина може послизнутися і, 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 і невідомо, де опинитися. Дякую. Але як для себе ви або порекомендуєте для інших проводити саме цю границю, де нормально, а де вже є небезпека? Я я, ми говоримо на нашому, в нашому крузі служителів. Номер один. Я хочу, щоб люди мали відносини із священниками. Номер один. Бог з самого початку дав давав напрямок, є священнослужителі, і духовні, душевні речі, ці оці речі, для того Господь ставить в церкві служителів. А коли ми торкаємося сфери вже нашої душевної, є речі, коли це ну, виражається хвороби. І як ми лікуємо тіло, так і є спеціалісти, то в цій ситуації. Ми рекомендуємо для наших братів, для наших служителів теж саме, якщо є потреба в цьому, то відправляти до, до спеціалістів. Але номер один, як і для нас пише, бо Господь каже, коли хто хворий з вас, покличте присвітерів церкви. Номер один. Тому я вдячний Богу за нашу, як сказати, співробітників, які в цьому підтримують і маємо ми єдність. Ось, Номер один розглядати із духовної сторони все, а далі вже на душевну. Дякую. Дякую. Ще наприйшло питання одне. Розкажіть, будь ласка, коротко про армію і чи були у вас якісь трудності, служачі в радянській армії? А, взагалі моє життя, як я розглядаю зараз, це якась, ну, спеціально, Бог так цікаво, досить вів. Мені було, мені що, 20-й рік, 19,5 років, було. Коли мене забрали в армію, і звичайно, що я не знаю, кому в армії було легко і кому було просто. Але ж уявіть собі, якщо я так в деталях, в датах, тому що дуже добре пам'ятаю ці, досить воно було складно. 2 19 листопада забрали в армію, 2 грудня була присяга. Присяги ми не прийняли. Нас було п'ятеро хлопців, віруючих в одному призиві нашому. Ось і ну, процеси були обробки. Але так стався такий ну, так, як ми кажемо, випадок. Я працював до армії водієм і працював на. Якщо взяти, може, Марко, зараз для молодих людей це нічого не говорить. Для мого покоління, брати знають, можливо, такий УАЗ-452. Це щось подібне, як міні вєни наші. Е, Оскільки я працював на цьому УАЗі, то коли я призвався, в нас водій, який отримала військова частина е, швидку допомогу Рафа, і він гнав із Латвії Рафа. Ну, як солдат, відірвався, від, від, напився і розбив цю машину. І от її тільки відремонтували і кого садить. Кажуть, ну, п'яницю знову розіб'є. Ну, є, попався один, але ж присяги не прийняв. Ну, І процеси пішли. Війне, що садять у грудні на перед, перед Новим роком, якраз на, на машину, я перший раз везу. Із черговим почастці Дід Мороз, то десь поїхав Аснігурочка, яка приходила військову частину, її треба було вести швидкою довозить, бо вже вона ноги її не ходили. Вже такий був цей період. А 23 лютого на день радянської армії мого командира частини я той, що не приймав присягу, ми приїхали ловити. І я завіз його у психлікарню, 10-та лікарня Павлова в Харкові ПГБ. Дали, тому що він із, із алкоголіком став. Ось, ось такі, такі контрастні моменти. Настільки Бог добрий і милостивий, коли ми, коли ми йому довіряємо, коли ми любимо його. Слава Богу, дякую. Дякую. Можете розказати, які люди. На ваше життя мали найбільший вплив? Ну, мабуть, це батьки, номер один. Друге, коли мені було 17 років, я прийшов у... я закінчив училище технічне, тому що ніде не приймали. На той час характеристика була, що батьки учня секстанти в громадському житті школи не брав, хоч я вчився досить непогано. Ну, я, ні, я не був відмінником, але у мене трійок не було за винятком малювання. одне. І от я прийшов у Рівному, я жив той час з 15 років я поїхав на навчання, коли закінчив 8 класів, мій батько сказав із мамою, що Вікторе, втікай з села, якщо є можливість, тому що якщо ти отримаєш паспорт уже в місті, то ти вже вирвався з читай, ні, то. Я виїхав у Рівне, закінчив навчання. Я прийшов у церкві, був. І перший, якщо взяти, це був покійний вже зараз Павло Куприянович Василець, який мотивував, забрав хор. Ось, і до декламації, до співу, я в хорі співав. Пізніше це номер один, номер два це мої друзі, оточення. Так Господь дав, що ми познайомилися вже знову ж таки з Миколою Панасевичем, ось, з Віктором Боришкевичем. Ми були досить близькі друзі. Ось, якщо розповідати про наш стиль наш, це важко пояснити. Ми до, до сміху могли пізніше сміятися з свого стилю, як ми себе вели. Ну настільки, настільки були Бог близький був і, і просто любили Бога. Тому ось це оточення помогло мені, якраз мої друзі, сформуватися, зберегти ось моє мою сутність е, пізніше. Бог покликав до служіння, дав, дав честь працювати з єпископами, такими, як із е, Роман Іванович Білас, Микола Адамович Мельник. Ось, і, і ось такі такі процеси. І на сьогоднішній день я вдячний Богу, я є, звершуючи служіння у Національному Слав'янському дистрикту, ми маємо пресвітеріат наш, або наш борт чи нашу правління, як ми назвемо. Дуже гарні, богобійні люди. Ось Маємо зустріч. Тому просто це оточення воно допомагає для мене не тільки в той час, а й зараз зберігати відносини з Богом, відносини один з одним. тому це є а, а хто зараз є вашим духовним наставником або таким духовним ментором? Я знаю, що рівень ну, наших служителів, деяконів, є євангелистів, пасторів, коли у нас якісь переживання, ми йдемо до вас. Коли доводилося бути на засіданні або на з'їздах дистрику, багато служителів, пасторів приїжджають і вони звертаються до вас, коли вам трудно буває. Тяжко до кого ви звертаєтеся, хто ваш такий на сьогоднішній день є духовний наставник. Якщо він є, то як часто ви з ним А, е, Ну, ми зараз е, важко сказати, що там як наставник, але як співробітники, як друзі, нас досить близькі відносини із Жоржем Давидюком. Ось е, ми спілкуємося в різних режимах. Ось е, я радий за, за оточення, яке? Плані самому в церковному ми маємо працюємо з нашими пресвітерами і я стараюся, щоб вони знали концепцію мого мислення, концепцію моїх думок, чому я так роблю. Я ось так, ось такі є виклики. І це допомагає для мене провірити, щоб не було моя мотивація, не була якоюсь там, знаєте, ну признаємо ці речі, щоб там. Не керували мною якісь образи чи якісь там це. А виражаючи це, обговорюючи це із присвітерами, хтось б так молодше за мене на 20 років. Але для мене це є честь разом поруч працювати і дивитися їхнє зростання і моє зберігання у, у, на, на, на цій площині. Тому я дуже вдячний за. Лідерів асамблеї Боже зараз так клей оцей період. теж саме він позвонив Віктора. Як твої справи? Хочемо помолитися. Зараз проходимо такий час. Джордж Вуд, який був перед цим. Ось тому ми час від часу, просто люди, які живуть, породи народилися тут і мають великий досвід. Вже, як пройти оці всі і спокуси, і виклики на, на цьому рівні? Тому це ціла ціла. Формат цілий служителів. Дуже дякую за них. Але я дуже часто спостерігав. От, коли вам треба вийти на сцену, ви десь завжди в собі знаходите сили, зразу посміхаєтеся, ну, слово з натхненням. А як взагалі часто ви проходите тяжкі часи, переживання і як часто плачете? Ну я не віру, щиро вам скажу, я не віру служіння, в легке служіння. Я не вірю взагалі у життя християнське, тим більше служіння, що воно якесь, якесь було таким, таким якось між краблями. Ні, такого немає. Що цінно, що Господь ніколи не лишає, це не втратити здатність мати відносини з Богом. А, а друге, для мене особисто цінно, я проходив період, коли я. Концентрував в період моєї молодості, У мене був такий один крилатий вираз, коли свого часу я взяв це біблійний вираз був між іншим, коли я взяв цей, цей е, діалог, коли Давиду пропонувалося одружитися е, з донькою Саула, і він каже: я в російському тексті написано: я чоловік бідний незначительний. І от в моєму такому юності мої ровесники, можливо, пам'ятають, я досить часто це вживав, коли торкалося якоїсь це. Хто я такий? Я чоловік бідний незначительний. І от ну, це вже така приватна мова. Ми попали на одне, в одне середовище молитовне. І от... Старша сестра, Бог через неї дав слово, і Господь каже до мене. Ніколи не знала, це є зовсім ну, не, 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 не рівень мого спілкування. Господь каже, чому ти кажеш, що я чоловік бідний незначительний? Я багатий милостями. Я є Господь, який взяв тебе. І знаєте, мене це просто як, як, знаєте, хтось. Як акцентуємо ми на собі? я, Я почуваю, я там щось не почуваю. Не важно, що я почуваю. Господь. Я той самий вчора, сьогодні навіки. Тому я не стараюся у своєму в праці акцентувати на собі, що я почуваю чи що я не почуваю. Мені важливо, щоб людей показати на Ісуса, а Він. Любить людей, він, він бажає спасати, він бажає. А мої почуття пізніше воно все там. Дякую, Віктор Семенович. Але зараз ми якраз і говоримо. Ми хочемо дізнатися трошки більше за цих людей, кому Бог довірив це служіння. Тобто ви акцентуєте часто увагу на те, щоб служити для інших. Але для нас сьогодні цікаво на самом ділі, ви плачете, якщо ви плачете, повертаючись знов до цього, то як часто це буває? Повірте, що були, звичайно, що були моменти, коли боляче, надзвичайно боляче, коли коли ти з людям служиш, схиляєшся до них, гнешся, щоб допомогти, і вони не упускають оцей момент, щоб тобі дати, так, колоти, стягнути тебе. Чи боляче, звичайно боляче. Ось. Так і на рівні міжцерковному. церковному. Але коли Ісус плакав, Ісус Писання каже, Он в одній плоті своїй сильним воплями со сльозами приніс. моління молінням, спасти від смерті. І Він був почутий, але Він ніколи не виходив перед людьми. Він не, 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 не плакав перед людьми. Він перед Богом плакав. Тобто я зрозумів, що ви плачете, але плачете перед, перед Богом. Богом. Так. І ми, я мотивую людей, ми мотивую нашу команду. Ми повинні служити, ми повинні відносини свої до Бога нести. Образи там щось. До людей ми маємо нести, представляти Ісуса, показувати на Нього, а не на себе, що О, як нам важко. Слухайте, нам було важко, коли нас Бог спас. А зараз з Богом. Господь є поміч наша. Ми співали пісню останню сьогодні. Він є сила нашої підтримки. Дякую. Дякую. А ви можете згадати якийсь конкретний момент в житті, коли вам здавалося, що ситуація була безвихідна просто? Ну, багато таких моментів було. На Навожу 86 рік. Я працював один тільки. Дружина. Була вдома, в нас була е, донька, практично півроку було для неї. І от я приходжу на роботу, у нас гарні були відносини на роботі. Я працював водієм, я приходжу е, до диспетчера. Мені кажуть, що е, путівка твоя у головного інженера, будь ласка, зайди до нього. Я не знав, в чому справа. Я як. як е, Ну, В регулярному Це є, бували такі, такі моменти. Я заходжу до нього і думав, що десь потрібно їхати. А, поздоровався, привітався, мені на відповіді не сказав. Він сказав: іди в відділ кадрів і, і обходний, ти не працюєш. І для мене було це шок просто. Тому що в нас були борги за, за дім наш, який на той час ми тільки. Ну, я був ще, придбали його, бо придбав халесся ще, але поки його треба було щось там збудувати, і я в один працював. І в мене просто це було я. А що, а чому справи? Хотів запитати. Мене вигнали як, як просто непотрібний не елемент. Відділ кадрів прийшов. Ніхто, ми віруючи були. Навіть здорова не хотіли. Я прийшов додому. Грошей немає, жити немає за що. І от... Не знав, куди не підеш на роботу, не приймають. Не комсомолець, віруючи, закрито все. Якраз е їхав мій старший брат на заробітки, як ми казали, на Шабашку на той час. Я поїхав з ним. І це було в березні. Ми по поїхали. В квітні зірвався Чорнобиль і наша автобаза, вся відправили туди. І всі мої колеги, які з, з ким я працював, вони всі пройшли через Чорнобиль. Ось і в кінці, коли осінь я повернувся додому, бо настільки благословив, що я віддав борги, Господь допоміг провести, підвести, підключити газ додому. Тому що в нас маленька дитинка, але зимою так було холодно. Ввечері натопиш там грубку, а вранці вода в відрів, вода замерзала. Треба було для дружини пробивати воду від риби бо холодно було. І Господь це благословив. Але всі хлопці, які я через рік, через два десь зустрічав, просять помолися, прийдіть помоліться, то це розпечені, то і, і так. І, і от такі були моменти, що здавалося все закрито. Але Господь ніколи не залишає. Дуже дякую. Дякую. Получається так, що саме таким шляхом Господь врятував ваше фізичне життя. Завжди, коли Бог якийсь закриває двері, то він ніколи не ставить в тупік. Просто він коректує, він повертає відкриває інші двері, і Бог проводить іншим. І це було можу називати ну багато разів. Повірте, багато разів, коли здавалося все. Вже прийшли там люди, вже вже закрито воно все. Господь в іншому краще, більше і, і успішніше йде все. Тому ніколи не, не ображаємося на, на ситуацію, на обставини. Дякую. Слава Богу, для когось це буде особливе слово через те, що наша країна і не тільки наша країна проходить складний час. Якщо Господь щось допускає, Господь обов'язково готує щось краще. Дякую. Дякую. А, Віктор в якому році ви стали пастором? А, пастором я став у 92-му році. Так. А єпископом якому році став? В 92-му році я, я пастором став, якщо взяти, то так само, так випадково. От мене все вид, по, да? по, по, Випадково, так, от випадково став я пастором і так і єпископом став. Е, я був євангелистом. Розкажіть на секрет, я думаю, що для багатьох буде цікаво, як це так випадково стати. Якщо не помиляюся, вам було все на все 37 чи 38 років, коли ви вже стали єпископом, рукопокладене. 37 років на рукопокладений 37. єпископ. Е, 92-му році я був я ні служіння як євангелиста з 80. 9-го року. В му році ми готували евангелізацію у Києві. Мене покликало до служіння в Союзі 50 ніс служіння і готували евангелізацію. проповідував Волтер Зігаревич і Міч Медина. Такі проповідники з Нью-Йорка був. І коли закінчувалася евангелізація, то люди почали просити. Дуже Бог благословив. Людей багато вийшло на, до платформи, покаялися. І люди почали просити в проповідників цих. У нас грошей не було. Ми були бідні, як, як церковні миші. І оскільки ми, ми готували все, а, а проповідники вони проповідували. Хоч ми є були. в нас, ми не мали можливості такі ні оренду зняти, нічого. І люди просять у них не залишайте нас. Куди нам іти після цього всього? Що нам робити? І була іванілізація. Американці вони розумні люди. Хочу сказати. Зрозуміло, так. Да. І вони подивилися один на одного, у них в понеділок вони вилітають додому. Це був неділя-вечір. У них квитки лежать уранці, їхній літак летить. І вони кажуть, да-да-да, ми молимося про вас, вас Господь не залишить. І ну, квитки в них. У вас буде віктор пресвітером. У ну, мене квитка не було, я не міг нікуди летіти. І... От таке відкриття. І я таке відкриття. Я став так присвітером, бо нікого не було. Всі нові люди. І я приходжу з цими на другий день, сам один. Першу пісню, яку кому... це тому, хто біля тебе дає любов, я почав їх вчити, цих людей нічого не знають, нічого. Не знаю. З мене навіть не було гітари на той час, ніякого інструмент. Я побачив, що я так далеко не за не, не дойду. Сім'я була так. за 320 кілометрів. Моя, ось і дуже. То ось так я став присвітором єпископом. Теж саме, буквально через короткий час мене обрали заступником голови союзу п'ятдесятників по, по біблійному навчанню. Це є як заступник голови союзу, це є єпископське служіння. І в 97-му році рукопокладений епископом. Тобто ви вже пастором є майже 30 років? Так. так. І були всякі, я знаю, різні э, ситуації в вашому житті як пастора. Можете розказати, що для вас було ну, найкращі моменти як пастора і найважчі моменти? Ну, Найкращі моменти це бачити, коли Бог ось змінює людей. Ось Бог спасає людей. Ніщо кращого немає. Найважчі моменти були це, це коли, коли десь, можливо, захоплюємося ми якимись другорядними речами і втрачаємо наш фокус, причину, нашого покликання, чому в нас, що ми звершуємо. І ми захоплюємося, і ми десь стаємо, приходимо у, у відповідний такий тупік. І бачимо, що о, не треба було це робити. Тому це є. А взагалі, в вашому житті був якийсь момент, який би ви хотіли би забути? Ну, звичайно, що є моменти, коли перше, все, хочеться забути свої помилки. Ось, свої, Знаєте, пробачте мені якісь... <гум> якщо ви можете, ви маєте право не відповідати, хоча б один момент, якщо це можна. Знаєте, я пригадую, ми приїхали в одну церкву, і я проповідував, може, навіть не, не декілька разів, я проповідував, і після проповізі я подякував Богу, що я більше ту церкву не попадав. Тому що бачив, що я ну, не зовсім не зовсім ця проповідь була зрілою. Десь воно спрацювало, знаєте, людське наше, десь десь це. Тому, тому... Я думаю, що проповідники вас зрозуміють. Дуже дякую. Ще таке питання від молоді і від підлітків є. От як ви. Виростали. Так, як ви виховали в собі саму дисципліну до читання Біблії до молитви? Ну, читання Біблії, коли я виростав і мав ось такі трошки фізичні обмеження. І моя мама одне з завдань мені було це вона працювала там біля печі, там біля плити. так, Читає Біблію для мене. Я не знаю, наскільки вона чула, що я читав. Тому що концентрація різних, різних завдань в неї була дуже багато, але це слово, воно залишало, залишалося в моєму серці. Біблії не було. Першу Біблію, яку я отримав, це була мені було 17 років. Мій старший брат привіз ось. І сама, сама потяг до Біблії. Одне із, із, із причин зовнішньої ці обставини вони мотивували знати Біблію, тому що треба було відповідати, захищати свою віру, захищати свої переконання. І коли ти не знаєш Біблії, воно виглядало досить, досить примітивним. Тому це спонукало. Друге, сама, вже коли ти читаєш Біблію і ось маєш відносини з Богом, то Бог через Біблію говорить до тебе. І це, пробачте мені, це так, як зуби е, чистити. Ну, ну Спочатку е, нас ми розглядаємо, як неначе нас переслідують, що батьки. Як покарання. Так, так, так ми гонімо, такі, батьки нас. Але приходить момент, коли просто це є, це є, задоволення. Ти без цього не. не, не. Тому це є, це є наша зрілість, наша. Цінності, які ми притримуємося, якщо ми втрачаємо це, ми втрачаємо свою, свою ідентичність, хто ми є. Віктор Семенович, у вас є багато гарних якостей і рис, але на одна на яку звертає ваша команда, які працюють поруч із вами, дуже відмічають вашу далекоглядність. Взагалі, це як дар Божий, чи це виховується, чи хтось зумів вам це привить, пригадую 2008 рік. У приміщенні церкви благодать конференція, з'їзд не знаю, як точно називається. Обирають лідера для слав'янського дистрика. Люди, які сидять на лавках, прийшли подивитися і кажуть, куди Віктор Саменович іде. Як йому там буде досягнути успіху. Пройшло 12 років. А які зараз цифри? Скільки нараховує дистрикт? 62 церкви. 62 церкви, але, повертаючись, це великий успіх, це благословіння, саме Великий Слов'янський Союз, зараз в Штатах. Як вам, відповідаючи на це запитання, ну, вдалося виховати в собі, чи взагалі що це є далекоглядність? А, я не знаю, чи це секрет, чи це просто-напросто просто така. Взагалі, Бог мене вів, і в багатьох речах я робив те, що ніхто не хотів робити. Так сталося з церквою. Не одне, мабуть, до десятка служінь моїх якраз починалося там, де ніхто не хотів нічого робити. Тобто всі відказувалися. Так і з дистриктом було. Тобто виходить так. Ви бачите, якщо ніхто не буде робити, значить воно буде успішно. Перше всього, що я тоді не маю конкурентів ніяких. Ага. Я ні з ким не конфліктую. Я виходжу, немає тих, хто би заздрив мені, хто, би, хто би це. Я починаю. І коли в оцей момент тоді настільки Бог близький, тому що. Ми не є настільки там великих, що ми що за щось переживаємо. Бог переживає за це. А, а коли ми йдемо за Ним, то він робить і ми біля нього десь там щось знаєте. Тому це є, це є просто знаєте, довір'я, це є слухняність іти, і робити те, що Бог бажає. А я зрозумів, але інша сторона цієї медалі. А є речі, які на самому ділі ви й не робите, і застерігаєте, щоб інші не робили через те, що, знаєте, образно кажучи, що там яма. От звідки все-таки оця дальньоглядність у вас? Я не знаю. Ну, виховання. Я виростав мій батько був пресвітером. І Бог дав честь працювати просто з богобійними, великими Божими людьми і вчитися від них. Хочу сказати, я вчуся постійно. Для мене особисто надзвичайно важливо цей персональні відносини з Богом. І Бог говорить: Бог настільки консультує, Бог дає внутрішнє, я не можу показати його. Але коли ти маєш відносини з Богом, то Господь, Господь дає відкриття, ти іншим не можеш підтвердити його, сказати: ну це тому що тут ти нічого не можеш пояснити. Але ти бачиш, що це, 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 це шлях нікуди. Говориш, просиш, послухають добре. Не послухають, приходиться його знаєте, звертати. Тому це, якщо взяти персональні відносини, Бог дає Бог дає розуміння, Бог дає відкриття і Бог дає корекцію. Залишати завжди останнє слово за Богом. Писання слово Боже, це є це є надзвичайно е, важливо. Я так помічаю, ви от звертаєте велику увагу все таки на досвід богобійних людей і теж саме цим користуєтесь. Так. так, так. Добре, дуже дякую. Наш час він дуже надзвичайно швидко біжить. Але я знаю, є питання, на яких треба просто ще відповісти. То через те я попрошу ну, ну але хай це дає запитання. А віктор Семенович ну вже коротше трошки будемо відповідати, щоб більше. Okay. У нас таких декілька коротеньких питань. Наприклад, в скількох країнах ви були? Я не рахував, але ж якщо взяти, мабуть, то більше 30 країн. Яка з вам найбільше сподобалась? Україна. Ґрі. Ґрі. <small> Я не родився. Я думаю, в що це українцям сподобається. Окей, дякую. І ви трошки говорили про сім'ю, про ну. Про ваші, ем, як ви одружились, чуть-чуть говорили про е, ну початок сім, сімейного життя. Скільки років було вам, коли ви одружилися? 24 роки. 24 роки. Ви казали, що вже ви прибрав при, е, купили хату до того, як ви одружились, так? так? 23 роки, то знову ж таки, це ціла історія. Я не, не, не думав про хату на той час. У мене було там, знаєте, служіння, свідкувати, проповідувати там, навідувати. І коли моя старша сестра сказала для мене, що Віктор продається там хата, Думаю, слухай, ну, мені вона треба та хата, для чого мені потрібна? Але я не міг сказати, бо. Каже, що взагалі ну, не думає про майбутнє. Кажу, давай будемо молитися. Кажу, спитай. Приходить каже, що все, продається, треба то, що купляємо. У мене грошей не було нічого. Ось тому це було 23 роки, Господь влаштував, це було 12 квадратних метрів. Такій... Скорофута, це скільки буде? Що? Ну, 12 помножити на 9, то це буде вам. Та. Сто скоро фут. Це надзвичайно розкішно дім був. اє, і друга кімнатка це було. Ми зробили з нею там з кухню та викинули, зробили кімнатку те ж саме. Але ж взагалі міська рада вирішувала питання такої хати. Чи варто продати її для мене? І де було, телефонів не було. Зараз важко пояснити. Ви важливий чоловік був. Дуже важливий був. Дякую. Дякую. От коли ви вирішили одружуватися, от що вам сподобалось? Які риси характеру в вашій дружині в майбутні? А, ну, Коли бачите, коли люди подобаються, то а, хочу сказати, це є, це є закоханість, це любов. І тут, не тому, що вона є хтось, тут важко пояснити, чому. Ось. Але. Пам'ятаєте перший момент, де ви побачили Людмилу Васильівну? Є, вона, я мом... в хорі співав. І вона прийшла в хор знову ж таки Павло Куприянович, який був старший регент тоді. Ось ну, на той час мені було мабуть 18. і Для дружини було ну, для, для неї було 15 років чи 16. І мені 19 було. Ось, але але е, так сталося, що якраз от, цікаво, 19 років Господь Христи мене Духом Святим. Це було, якщо не помиляюся, е, 12 чи 17 жовтня. І крім мене, на шість взагалі ще було п'ятеро людей, і одну із них це була дівчина, яка стала через 5 років моєї дружиною. Дякую. Але ви пам'ятаєте той момент, коли саме цей нерв з'явився, що ви зрозуміли, що чуть-чуть ну, хвилюватися починаєте, коли ви бачите ту дівчину, або не зовсім вам подобалося, коли а... лишній раз до неї говорили інші хлопці? Ну, я думаю, що пам'ятаю. Якщо я не, не секрет... вирішувати, вона... Що... вона нічого не знала, бо, бо бачиш, ми виховувалися досить таки. В строгі е, моральних відносинах. Я хочу сказати, що я не кажу, що це правильно, можливо, mm -hmm. Ось, але воно десь себе оправдує, що вперше, ви можете сміятися з мене. я, і право. я мені, мені вже воно, знаєте, я не є, як сказать, віку того, щоб сприймати це, але я вперше. А зателефонував для, для неї для дружини, коли бо для своєї майбутньої дружини, коли для неї давав о, предложення. Серйозний чоловік. Чого Ми співали разом в групі. Ми разом їздили в поїздки, ми співали разом в групі, але в нас не було жодних. Скільки часу пройшло з того моменту, як ми говорили, у вас з'явився цей нерв, тобто, коли ви закохалися до того моменту, коли ви подзвонили до неї. Ну, якщо взяти. от такий хлопець був, знаєте, в 19 mm -hmm. років, приблизно чи 17 років було. Е, ну, мабуть, то 5 років, 4 роки, 5 років. Oh, wow. Тому що я був після того, як пішов в армію, відслужив 2 роки, Ось, і повернувся з армії, так що я був досить 4 роки, мабуть, точно це. А Ви знаєте, я думаю, що це ну, не зовсім смішно, це просто гарний приклад для нашої молоді, для наших дітей. Ну так так і я я щиро вдячний. Е, ну я ми рекомендуємо на сьогоднішній день, коли я веду бесіди з людьми, мати, знати, обговорити цінності, яких ви тримаєтеся. Ну нас вчили по-іншому. Я не кажу, що це правильно я просто кажу сам факт. Констатую. Ми ось так ішли. Нас так виховували. І такі такі моє, е, такі був, був Віктор Семенович, Якщо шлях. вас вчили на Рівненщині, не значить це було правильно. То правильно. було, так? дякую. Дякую. Святий чоловік. Добре, я ще одне питання задам, і потім Алекс. А, зараз такі тяжкі моменти в світі проходим, люди проходять. І я інколи чую, наприклад, от де Бог є. В Нью-Йорку зараз тяжка ситуація, багато людей помирає. Де є Бог? Чи у вас були в житті моменти, коли вам здавалося, що Бог не чує, Бог залишив? А... Хочу сказати радісну, новину. Що ніколи легких життя легко не було ніколи. І те, що зараз, це є одна із форм, які Бог проводить нас. Це є один із періодів, бо Господь казав про, про, про періоди останнього часу. І ми входимо, і це настільки швидко ми входимо в цей період. В питаннях, повірте, були такі періоди, багато було таких періодів. І я задавав питання мені. з... Те саме 92 рік, коли уявіть собі, розпочалася церква. Я, я один тільки взяли ми анкети, аплікації або номера телефонів людей, які покаялися, нас вигнали з приміщення, бо не було грошей чим платити. Американці попроповідали, поїхали. А, а залишатися з людьми якраз було в Україні на той час біле братство в Києві, і дуже агрес а, а, така антиреклама була для церков. Я дзвоню до людей суботній день. Був. Я дзвоню до людей, щоб ми перейшли в друге приміщення проінформувати. Мене там семиповерховими матюками криють чоловіки, жінки, щоб наших мою дружину ви заагітували, чи мого чоловіка забрали і так далі. Ми нікого ми були проповідниками. Суботній день. Я настільки мені стало боляче. Я сказав перед Богом, Сидів, плакав, як молодити на Боже. Для чого мені це пасторство було? Я от, от, завжди десь улізу, воно мені треба було це. Я, Господь мені по серці, просто я був не, не готовий. Я був, мене не було віри в те, що Бог буде мені говорити. Господь мені поклав моє серце. Відкрий Біблію. Бог не один раз мені це відкрив Біблію. Почитав із першого розділу, перший вірш у книга буття, другий вірш. Ось, і закрив. І в мене не, не йшло читання. Я почав знову перед плакати, молився. І тут Бог почав говорити в моєму серці. Спочатку, Писання каже, було: спочатку Бог створив небо і землю. Земля ж була і пуста, і тьма над бездною. І Дух Божий зносився над водою і сказав Бог: да буде світ! І став світ. І мене, як, як, як знаєте, стріла, як, як цвях. Бог творить із нічого. Творить прекрасне. Але дві речі: дух Божий має перебувати, і має бути Слово від Бога. І мене це настільки підстягнуло. Я вийшов, прийшов прийшов зібрання, неділя, нове місце, почав проповідувати, і Бог повів далі. Тому такі, такі періоди були, і, і в служінні тут, в Америці. Коли здається, що все тебе закрито, і ти маєш тільки одне, піднімаєш очі до неба. Дякую, Віктор Семенович. Час дуже швидко збігає. І останні два запитання: Перше із них. Ми живемо зараз в час ну, непростий, час, коли всі кажуть, економісти кажуть, що міняється економіка, а форма освіти міняється. Міняється ну, багато чого в світі міняється. Взагалі, оця пандемія, що прийшла, багато що змінює. Які зміни будуть для церкви? Як ви вважаєте, на вашу думку, що буде мінятися в християнстві в церкві Ісуса Христа? Мені здається, ну, перше всього. Е... Що Бог нічого не робить на зло. І все, що Бог допускає, то Він має, має ціль відповідну. Господь каже: якщо ти тиш із нічтожного драгоценного, то будеш як мої уста. От що яка ціль Божа? Перше всього, Бог показує цим, а, нашу повну залежність від нього. Нам говорили та з наука, та там це та вчені та прогрес та е, технології. Подивіться, будь ласка, якась, якийсь вірус і паралізував цілий світ. Паралізував. Тобто ні один наука, ні один вчені помирають лікарі, доктори саме високі. Ми не радіємо цьому, але ми бачимо, наскільки ми залежні від Бога. Тому це є номер один. Ми не знаємо, що буде. З однієї сторони, якщо ми дивимося на економіку, на, на це. Але для нас, як віруючих, це є самий добрий час зараз, тому що. Нас Бог поставив світлом бути і сіллю в цей час. І ми незалежні, нас не народила, не відродила економіка, нас не відродили девайси різні, нас не відродили технології. Нас Ісус Христос спас, Він відродив нас. І ми, Його, є діти, ми діти Божі. Тому у цей час для нас відкривається. Ми не знаємо, я щиро вам скажу, я не знаю, кого ми. Зустрінемо в нашій церкві після. З після. одні одні люди, які богобійні, вони такі будуть вдячні Богу при першій можливості бути в церкві. Люди, які які втратили страх Божий, які впали в гріх, для них вони можуть в цей час якраз вони і втратить взагалі всяке бажання їм а, а чому чому йти в церкву ми ж на місяць не ходимо чи півтора які можна жити так якось і якось вони доживуть до відповідного дня то це якраз відмінність. Але що ви сказали для таких людей? Хтось спитає, це вже кінець світу, чи ще не кінець? Це вже ось ось чіпізація буде починатися. Ну є люди, які колись говорили як загадками. Сьогодні цієї інформації я знаю, що ви володієте її надмір. А хтось перебуває в страсі. Що ви можете порадити для таких людей? як… Я хочу сказати, знаєте, в 10 розділі Ісус сказав Іван Ревід Івана, Ісус сказав, що каже: я є пастир який добрий. То якщо ми перебуваємо біля Ісуса, а Він є добрий пастир, то Він ніколи не дасть овець своїх на якісь експерименти, щоб над ними робили. Він оберігає своїх овець. Він веде. І каже, Ісус каже: Отець мій більше всіх, і з руки Отця мого хто може вирвати? Ніхто, ні пандемія, ні вірус, нічого. То саме головне бути біля пастора добру, біля Ісуса Христа. Оце є безпроєрашний момент, це є перспектива наша. А чіпізація все йде до того. Подивіться, будь ласка, на сьогоднішні люди готові до всього. Але мені здається, що сама чіпізація чи все? Це, це не технології, тому що диявол є дух. Диявол це є дух, і це духовна сфера, яку диявол хоче людей, людей контролювати, людей хоче завести у, у пагубу. Ось тут, оці моменти, ми маємо боятися. Ось ми маємо боятися Бога. А, а що воно буде? Дивіться, Бог привів Ноя, їх було вісім. потоп був. І Господь зберіг Ноя від потопу. Бог зберіг лота, е, прийшла е, в Содомі. Так, Господь вивіз звідти. Бог зберіг сидраха Месаха Євданого, Бог не сказав, що вони не побудуть у піч, але Бог з ними був у печі, Бог з Даниїлом був у, у рові. Та прийде, що би не прийшло. Господь є з нами. Він сказав, я є з вами, я присутній. Триматися, не, не, не втратить відносини з Богом. Це така це перспектива. Є по правді. це. дякую Віктор Семенович, за гарне підбадьорення і останнє запитання. А ви є перший пастор цієї церкви. і Я знаю, що ви війдете в історію, і навіть хтось, якщо Бог продовжує життя, коли буде після вас старшим пастором, його завжди будуть зрівнювати з вами. Через те, ми хотіли би якомога довше, щоб ви служили в церкві, як старший пастор, народ вас любить. Але все ж таки, наше життя є обмежене, і питання заключається в тому, як ви уявляєте свою зустріч з Богом, коли прийде відповідний час. Якщо взяти, в мене немає уявлення, як це буде. Тому що ну хочу такі секрети відкрити. Мі було якраз 26 років було. Я якраз, коли мене звільнили, був на той час на заробітках. І от перед тим, рік часу, чи два роки два роки перед тим, загинув мій товариш, який був мене дружком на весіллі. Два роки ми разом служили в армії, в нашій ліжка були поруч. Ми були друзі, дуже близькі ділилися самим сокровенним. два роки в армії. І ми домовлялися з ним, що ну, хто з нас буде перший одружуватися, ми будемо дружками. І от він загинув, попав під машину, і я був на заробітках, і ночі мені сниться сон. Він приходить до мене і каже: Вікторе, ну я вже все приготував для тебе, так що збирайся, ми підемо зі мною. Знаєте, це було. Зіночок он... <laughs> <laughs> такий. <laughs> В якійсь мірі персонально воно повірте, що відносно з Богом немає нічого солодшого, немає нічого дорожчого. Одне тільки що так не хочеться, щоб це було якимсь шляхом, не хочеться, щоб бути залишеним. Відійти від Бога. Не хочеться, щоб десь на щось другорядне, як сказати, захопитися другорядним. І Господь приходить, а ти, а ти десь щось. Оце і не хочеться. І хочеться, щоб просто бути в здоровому розумі. А Господь є дух, і воно ми є в тілі, то ми навіть. Уявити не можемо, як це буде. Ми навіть наш розум не, не здале, не є достатні, щоб навіть як це воно буде. Саме головне це, це бути біля Ісуса Христа. Він знає, коли прийти за нами. Він знає, коли нас забрати. Він знає, а який смисл прожити? Пробачте мені, навіть ось зараз ми говоримо, ми підбадьорюємо людей. Ну я не знаю, можливо, я не, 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 не проживу цей період. Я не знаю мого життя. Але яка різниця? Чи вмерти, пробачте мені, або перейти від інфаркту, чи перейти від там якихось просто саме головне виконати волю Божу, бути близько з Ним. А це буде на день раніше, чи на день пізніше. Хіба це відносно, або відносно світового е е відліку має якесь значення? Абсолютно ні. Послухайте, скільки людей е кращих за нас було. Ми... Були друзі, я казав, з друзі, з якими внесли або допомогли для мене сформуватися як, як служителя, як християнина, як особистість, їх вже немає. Ні Миколи Неконоровича, ні Віктора Дем'яновича. Ми ніколи не уявляли, що вони підуть раніше, і ми... але їх вже вони відійшли, Господь і відізвав їх. Ось Тому суть не в тому, коли, суть тому бути готовим сьогодні зустрічати. Ісуса Христа, то я казав для дружини, вона з мене десь кепкувала, сміялася. Що коли я повернуся, це був 86-й рік. То вже слухайте ну, вже Микола мене чекає, і не один. Це вже як через роки дивишся, то вже воно смішно. Я розумію, коли було тоді, не було так смішно. Віктор Семеневич дуже дякую за ваші щирі відповіді. Я хотів би Алла, що щось тебе є в підсумок сказати. Ну, я дуже дякую вам за те, що ви поділилися. Я просто що я для себе взяла, це ваш фокус, да, який ви принесли через життя, фокус на Бога. І тоді служіння, що там в світі трапляється, все різне, воно якесь другорядне, да, коли ви тримаєте свій, свої очі, да, свій розум сфокусований на Богу. І це, що я для себе ну, хочу взяти в своє життя. Дуже дякую вам. А Віктор Дякую. Семен, щоб, можливо, ви хотіли би сказати своє побажання для церкви. Скажу коротеньку дуже історію. Позавчора ми в нашій сім'ї молилися. І знаєте, є такий час, коли ну, в заразні часи частіше можна молитися. І я помітив, що один хлопак не молиться, і я так голосно молюся і кажу, Господи, називаю його ім'я, та, щоб він молився. Знаєте, і Бог почув, і він почав зразу молитися. Я би хотів би, щоб ви сказали ваше побажання. Я впевнений, що Бог почує, але й церква почує. Хтось Учи від того, що скаже Бог, а хтось може зараз серцем послухає. Будь ласка, скажіть, будь ласка. А, перше всього, я хочу, щоб якщо взяти як на рівні церкви, щоб е, царство Боже, сказав Христос всередині вас, щоб е, царство Боже, праведність, мир і радість Святому Дусі, воно перебувало в нас. Воно перебувало в нас. І ніякі ось ці тоді. Тоді процеси, які змінюються, вони як хвилі на морі, вони зміняються. Якщо взяти, я молюся за сім'ю, на семеро дітей, ось, і я нуждаюся в той ж саме підтримці. і Я нуждаюся в молитвах. Хай Господь допоможе те ж саме благословить. Тому що я як батько, я хочу бачити своїх дітей щасливими, благословенними, ось, і я yeah? Я Віктор Семенович, дякую, дякую, дякую. Знаєте, хочеться сказати зараз, коли ви у розсвіті сил. Коли Бог вас благословляє, використовує особисто для мене. Я знаю, що не тільки для мене привілегія і честь служить у вашій команді. Ви багато навчили добрих речей, свою команду і не тільки команду, не тільки братерську чи пасторську раду. А разом з тим, багато братів і сестер задоволені тим, що вони мають такого пастора. Дуже дякуємо, що ви послушні свого часу були голосу Божому. Я хотів би, так як ви нас чите завжди звертатися до Божого Слова, звернутися лист апостола Павла до євреїв, Останній розділ, 17 вірш: Слухайтесь ваших наставників та коріться їм, бо вони пильнують душ ваших, як ті, хто має здати справу. Нехай вони робляться з радістю і не зітхаючи, бо це для вас не корисно. Моліться за нас, бо надіємося, що ми маємо добре сумління, бо хочемо добре усьому. Поводитися, наше бажання помолитися за вас, подякувати Господу, щоб Бог благословив всі сфери, абсолютно всі сфери у вашому житті. А Бог, який бачив цю бесіду, який почує цю молитву, він виконає ваші бажання.